Вітаю вас в ефірі ЮА Буковина. Денний випуск новин. Мене звати Лілія Вакарюк. Поліція не затримала чоловіків, які стріляли у чернівчана на 1988 року народження. Їх розшукують. Про це повідомляє відділ комунікації Нацполіції в Чернівецькій області. У Чернівцях зранку поранили чоловіка з вогнепальної зброї. Його стан важкий. Стрілянина сталася біля під'їзду багатоповерхового будинку на вулиці Гадячинській. Зі слів сусідки потерпілого Світлани, о 5-й ранку вона почула постріли. Коли вже я підійшла, то Андрюша вже не був. В 5 ранку, значить, я почула, що розказали вже тут і сусіди, і все. Кажуть, що дуже в нього почали гавкати пси. Він вийшов, і оказується, він відкрив калітку. І в нього стріляли, і він вже впав в подвір'ї. Дружина його була в кімнаті. Да, вона була в кімнаті, і вона вже викликала поліцію. А правда, що він зробив комусь зауваження? Тобто через що? Да, тихо був, у мене дитина. Хоча дитину, слава Богу, що вони дитину відвезли до мами. На місці працює слідчо-оперативна група головного управління Нацполіції в Чернівецькій області. Чоловіка направили у перше хірургічне відділення лікарні швидкої медичної допомоги. Він у важкому стані, його оперують. Про це повідомив головний лікар Олександр Грушко. Розпочався прийом заяв на тимчасову зміну дільниці для голосування. Для цього потрібно прийти до відділу ведення державного реєстру виборців. У Чернівцях він розташований за адресою вулиця Героїв Майдану, 176. З собою потрібно мати паспорт, будь-який документ, який засвідчує, що у день виборів вам необхідно голосувати на обраній виборчій дільниці. Це може бути студентський квиток, довідка з роботи, договір про оренду житла або квитка на протяг. Кінцевий термін прийому заяв – до 15 квітня включно. Нагадаємо, 7 квітня Центральна виборча комісія оголосила, що другий тур виборів президента відбудеться 21 квітня. У Чернівцях відзначили третю річницю від дня створення управління патрульної поліції на Буковині. За час її діяльності при управлінні була створена кінологічна та аеромобільна служби, підрозділ тактико-оперативного реагування та піші патрулі. Про це сказав начальник управління патрульної поліції в Чернівецькій області Артур Шкроп. Реальний такий відсоток довіри робочої, такої, коли спілкуєшся з поліцейським, отримуєш від нього професійну допомогу, він зростає постійно. Це говорить кількість викликів 102, про те, що люди частіше звертаються і довіряють. Про це говорить кількість розкритих злочинів. Якщо ми просто патрулювали, виявляли порушення прав дорожнього руху, то сьогодні ми рятуємо життя і затримуємо злочинців реально. Ну, я вважаю, що прогрес він очевидний, але потрібно визнавати свої і помилки і працювати над ними, що ми робимо кожного дня постійно уже понад 3 роки. Звикнути не спати та вести інстаграм, щоб розповідати про свою роботу. У третю річницю створення управління патрульної поліції на Буковині розповідаємо історії патрульних, які залишаються тут з першого дня, та тих, хто вирішив піти. Водій автомобіля Ford Escort, прийняти право зупинитися. Не вживаєте забронені речі? Ні? Не виспались? Зрозуміло. Тримати. Подібний автомобіль був в орієнтуванні. Ми його зупинили і перевірили. Плюс він порушував правила дорожнього руху. 37-річний Роман Тарновецький працює з першого дня заснування патрульної поліції. Людмила Курик має більше 10 000 підписників у інстаграмі, де пише про свою роботу у патрульній поліції. Тут їй залишилось пропрацювати 2 зміни. Вирішила звільнитись з поліції, де працювала з першого дня її створення, через напружений графік. Ну, 2 нічні зміни – це дуже важко, бо ми між змінами спимо 5 годин, може, від сили. Знову їдемо назад на роботу, ще одна нічна, і цілий день відсипний, і виходить один день вихідний. Роман почав працювати патрульним після армії. До того закінчив математичний факультет. Старшому сину 13 років, він, починаючи ще, йому було 10, коли я тільки пішов на роботу в поліцію, то він дуже був гордий і зараз дуже щасливий, що в нього тато поліцейський. Людмила до роботи в поліції працювала вчителькою молодших класів. Я думала, що я не прийду, бо там було на одне місце 24 людини. Це взагалі такий був конкурсний відбір. Я ж не пам'ятаю, скільки кандидатів було, дуже багато. Але батьки думали, ну що це, поліція, ну куди наша Людка до поліції? І каже бабушка така, а у вас там немає знайомих, щоб сказали, щоб її не взяли. Сьогодні Роман прокинувся о 5-й ранку. Його робоча зміна триватиме 12 годин. Особисто мені монотонна робота не подобається. Я зупинив був автомобіль Audi, а там 69 правопорушень. Що, коли перевіряли документи по планшету. От, так що є таке, що і дивує. Навіть
коли прийшло 3 роки. Через графіку поліції не було часу на особисте життя та на заняття у спортзалі, каже Людмила. Не витримує організм просто, не висипаюся. І вчора ми були, я сидячи заснула на годину, ну боже. Іноді бо хочеться просто вдома посидіти, полежати і хоча б поспати, не знаю. Для мене поспати – це розкіш. Патрульні розповідають, за зміну мають приблизно 15 викликів. Це завжди якесь бінго. Є адреси, які... Ну, більшість поліцейських вже знає, хто там живе, знають фамілію, ім'я по батькові. До речі, тут, біля цього спортзалу, цей будинок, жінка нас теж викликала поліцію. Я телефоную до неї, представляюсь, кажу, питаю, що трапилося. Вона каже, от бачите, чуєте, в мене вікно, під вікнами собаки гавкають. От пройдіться, щоб вони погавкали на вас, от ви відчуєте, що це таке, як це мені тут жити біля цих собак. Я кажу, добре, зараз я піду, пройдусь там. І такого багато. То викликають, що люк занадто голосно шумить. За словами Людмили, більше працювати в правоохоронних органах вона не планує. До школи повертатися також. Роман каже, до графіку патрульного поліцейського звик. Не можу сказати, що буде через 5 років, тому що життя динамічно змінюється, але буду поліцейським. Алла Подлєсна, Назар Шевченко, ЮА Буковина. 5 квітня – день неонатолога. Це лікар, який доглядає передчасно народжених дітей у перші 4 тижні життя. Розповідаємо про неонатолога та батька 2 передчасно народжених дітей Дениса Кулюбакина. Який свій страх поборов? Коли обрав професію та чому хоче зустрітися з Уляною Супрун? Дивіться далі. Я зараз поправляю тонометр. Дівчата проводили маніпуляції. Треба було зняти старий вазоканчик з ножки. Я зараз кладу на місце просто манжетку тонометра, який постійно заміряє артеріальний тиск для дитинки. Оця дитинка має легкі дихальні розлади і потребує мінімальної кисневої дотації. Це масочка, це система, по якій подається кисень, а це бактеріальний фільтр, який захищає дитину потенційно від інфекції. Денис Кулюбакін працює лікарем-неонатологом 15 років. Минулу ніч провів на роботі. У відділенні реанімації 4 немовляти у важкому стані. Мені завжди подобалася реанімація. От. Я завжди боявся діточок. Я пішов туди, по принципу, знаєте, як би, піти туди, де страшно. От. Я пішов туди і полюбив цю професію. Тобто кохання прийшло в процесі. Спочатку був страх. Тобто важкохворі новонароджені діти – це реально страшно. І чим більше працюєш, тим страшніше стає, тому що ти знаєш, чим це все може закінчитися, якщо своєчасно не оказати відповідну допомогу. Або це пологовий зал, або це реанімація в подальшому. Тобто і зараз працюємо із страхом, і з коханням. Півроку тому Денис став завідувачем реанімаційного відділення Чернівецького пологового будинку номер 1. Тут одночасно можна лікувати не більше 6 немовлят. Каже, більшу частину обладнання для відділення отримують від волонтерів. Техніка – це мільйонні бюджети. Наприклад, для того, щоб це відділення забезпечити технікою достатньої кількості і якістю, необхідно 40 мільйонів гривень мінімум. Це 10 бюджетів лікарні. Від благодійних фондів маємо слідкуючу апаратуру, маємо 3 реанімаційні монітори, які були подаровані фондом «Ранні пташки». Маємо 3 пульсоксиметри, які шикарно працюють, ізольовані з акумуляторами і чудово забезпечують дітям определення сатурації ЧСС від фонду «Свічада». І маємо дорогучий реанімаційний столик від фонду «Свічада». Це єдиний нормальний столик, який не вичерпав свій ресурс. У реанімації Денис доглядав не тільки немовлят пацієнтів, а й свого передчасно народженого сина Максима. Зараз неонатолог бере участь у всеукраїнському конкурсі «Тато-лікар». Для нього це змога зробити так, аби Уляна Супрун дізналась про те, як на Буковині потребують перинатального центру. Що я маю можливість донести до всієї України ті проблеми матеріального забезпечення, які у нас по техніці. Проблеми перинатального центру, які дуже гостро стоять у нашій області. От. І діти, прежде всього, нуждаються в цьому перинатальному центрі. І завдяки цьому конкурсу я хочу донести і до пані Супрун, яка керує медициною України, і до всіх керівних посад міста Києва, як конче нам потрібен цей центр. Це наш шанс достучатися. Христина Тимофійчук, Володимир Дорош, ЮА, Буковина. Наразі це вся інформація. З вами прощаюся до завтра. По обіді зустрічайте мого колегу Максима Калінчука з оновленим випуском. Новин, до зустрічі в ефірі, на все добре.